В окупованому Криму шукають нову порцію гарматного м'яса. Зокрема, в Євпаторії та Сімферополі поширюють отакі листівки із закликом укласти короткотерміновий контракт з окупаційним військом. Повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці голова меджлісу Рефат Чубаров. Він зазначив, що, попри обіцянки чималих грошей, охочих воювати проти України практично немає. Водночас, голова меджлісу не виключає, що у квітні Москва оголосить загальну мобілізацію на окупованих українських землях. Рефат Чубаров закликав робити усе, аби уникнути призову до російської армії. Він додав, що меджліс зможе допомогти кремчанам, якщо вони потраплять на територію іншої держави. Далі Рефат Чубаров закликає зв'язуватись із членами меджлісу з материкової України.